Очільник Дніпропетровської обласної ради заявив, що складає свої повноваження. Гліб Пригунов написав про це на своїй сторінці у мережі Facebook. Додав, що готовий до позачергових виборів до обласної ради, проте для цього зараз немає відповідного інструментарію. Також зауважив, що в місцевій політиці залишається. Головними пріоритетами вважає підтримку воїнів АТО, волонтерів і добровольців, розвиток децентралізації, покращення екології та популяризацію здорового способу життя і культурних цінностей, а також підтримку вільного підприємництва та розвиток економіки. Ого! Доброго дня! Доброго дня! Учасникам телевізійного проєкту «Відкритий урок» на 9 каналі, а це учні 6 класу однієї із гімназій міста, пощастило спілкуватися із Глібом Пригуновим ще в статусі голови обласної ради. Чиновник прийшов до класу на заміну і постав перед фактом, що клас і вчитель міняються ролями, а ставити оцінки йому будуть діти. Глібу Пригунову довелося згадувати шкільну програму, писати диктант з української мови, відповідати на особисті питання, ловити рибу і навіть танцювати. Чи були діти суворі до голови Дніпропетровської обласної ради, дізнаєтесь у суботу. Черговий випуск програми «Відкритий урок» вийде в ефір об 11 годині. О, я вас знаю. Та ти що? Це цікаво. А де ми бачились, Івана? А ми вас бачили по телевізору. По телевізору? Ну, таке буває. Ми самі того не відчуваємо, що ми можемо там говорити на такому, там, можливо, професійному сленгу, але це просто є в будь-якої школі оратора чи політика, що з аудиторією треба розмовляти, як з 12-річною дитиною. І тоді це зрозуміло всій аудиторії. Тому, знаючи це, все було не так уже сильно важко. Але це дійсно певна зона дискомфорту, тому що діти не мають таких знань і їм треба говорити по-іншому. Сьогоднішній урок мені дуже сподобався, була дуже чемна і весела людина. Вона чесно відповідала на всі запитання, вміє жартувати. Правда, не захотіла танцювати. А так, ну, це дуже добрий вчитель був би, якщо б не став він депутатом. Він дуже дивна людина, він дуже самовпевнений, твердий. Його роботі це допомагає. Мені дуже сподобався Гліб Олександрович. Він був дуже веселий, він відповідав на питання чесно. Він така людина, що може спорити, він може доказати свою думку. Він мені дуже сподобався, чесний, розумний, гідний своєї посади. І мені навіть здалося, що ми трошки схожі характером, бо я теж танцювати не люблю.